Навчально-реабілітаційний центр Горлиця виховує 161 дитину з особливими потребами. Тут і сироти, і діти, які перебувають під опікою, і ті, хто має батьків і навчається на денному пансіоні. Бажання пройти ПЛР-тестування виявили майже 30 вихованців і 20 співробітників центру. Дане проведення тесту дає повну і більш точну картину, якщо заболівання вірус на вірус COVID-19. Проведення сутки, двоє суток приблизно. Зараз велика загруженість по місту, по області. Ми стараємося проводити максимально швидко, діагностувати пацієнтів. Разом із виїзною лабораторією лікарні імені Мечникова до навчально-реабілітаційного центру завітала бригада вузьких фахівців лікарні – лор, хірург, офтальмолог, щелепно-лицьовий хірург. За бажанням можна було пройти обстеження УЗД. Це люди, які зачастую працюють в операційних лабораторіях сьогодні разом з нами, для того, щоб провести такий скринінг, який дозволить трохи поправити здоров'я дітей. Сьогодні наша ціль во время епідемії ковід-інфекції зробити все можливе, щоб не пропустити, створити благоприятні умови для профілактики, лікування нашого майбутнього, наших дітей, які тут знаходяться. Нема в нас необхідності відвідувати лікувальні заклади, тому що багато спеціалістів зараз здійснять диспансеризацію діток, і будемо виконувати всі поради, рекомендації лікарів для того, щоб дитина повноцінно могла жити в соціумі. Для медиків чужих дітей не буває, а головне правило лікарні – приходити на допомогу. 30 вересня в Україні відзначають День усиновлення. Сергій Реженко не вважає цей день святом. Це має бути нагадуванням кожному, що у нас є кинуті хворі діти, про яких не можна забувати. Інна Шинкаренко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.